Смарт-годинники яких брендів ти знаєш? Я тобі чесно скажу, що крім Apple Watch, Samsung, Huawei і Xiaomi, я не ліз цей величезний світ носимих гаджетів. Але цей огляд познайомить тебе ще з одним брендом, який робить хороші, якісні і недорогі смарт-годинники. Цей огляд буде про Fossil Gen 6. Для тих, хто вперше чує назву бренду Fossil, знайте, що це американська компанія, яка виготовляє годинники з 1984 року. І за цей час уже встигла попрацювати з такими брендами, як Barbery, Puma і Diesel. І це далеко не повний перелік тих брендів, з якими вона співпрацювала. Тому давай більш детально подивимось на новий Fossil Gen 6. Одразу з коробки розумієш, що цей годинник помітять на твоїй руці, бо навіть до дизайну коробки підійшли ретельно і вийшла вона доволі яскравою. Зовнішній вигляд годинників розкривається у слогані «Розкіш за доступну ціну». Вони мають стриманий класичний вигляд. Збоку навіть не зрозуміють, що це смарт-годинник. Корпус розміром 44 мм виготовлений зі сталі. Тому на руці ти їх відчуваєш та не забудеш, що ти в них. Ремінці є на вибір – шкіра або полімер. Взагалі є 6 варіацій моделі Fossil Gen 6. Відрізняються вони дизайном корпуса та ремінців. В побуті і на якомусь заході вони з легкістю доповнять твій образ. Тим паче, що в лінійці Fossil є 6 варіацій дизайну. Сильною стороною цієї моделі є універсальні взаємодії, як з айфоном, так і з Android. І це розмиває важливість бренду смартфону при взаємодії зі смарт-годинником. Для підключення смарт-годинника до смартфону потрібно скачати додаток Wear OS. Він доступний в Google Play та App Store. Процес під'єднання був простим, зрозумілим та майже самостійним. Працює смарт-годинник на операційній системі Wear OS 2.0. У 2022 році вийде оновлена третя версія, тоді Fossil Gen 6 стане одним із кращих смарт-годинників на даній операційній системі. Користуючись Fossil Gen 6, я виділив декілька прикольних фіч, які можуть знадобитися тобі в користуванні. Апаратні кнопки можна налаштовувати під себе, задавши їм потрібні тобі функції. Є можливість встановлювати додатки на годинник одразу з Google Play. Проте для цього годинник має бути під'єднаним до телефону. З корисних є додатки для прослуховування музики, лічильники калорій та списки справ. Багато додатків для моніторингу тренувань. Та величезна кількість додатків, завдяки яким можна кастомізувати твій циферблат. Їх тут десятки. Приймати виклики та телефонувати по годиннику можна, але тільки з підключеним смартфоном. Слухати музику можна офлайн за допомогою додатків Spotify або YouTube Music. Spotify тобі потрібно зайти у свій аккаунт на смартфоні та обрати смарт-годинник для відтворення музики. В YouTube Music простіше, але щоб послухати трек, тобі обов'язково потрібно його спочатку скачати. З must-have функцій, які мають бути в кожному сучасному смарт-годиннику, є NFC, яке працює в тандемі з Google Pay. Я користувався годинником зі своїм iPhone і все працювало, ну, як годинник. Чітко і злагоджено. Fossil Gen 6 має 1,28-дюймовий HyperCycle AMOLED-дисплей. Це спеціальний гіперкруглий екран з роздільною здатністю 416x416 пікселів для невеликих габаритів годинника. А щільність тих самих пікселів складає 326 PPI. Має вже класично для таких девайсів функцію Always On Display. Якщо перекласти з мови цифр параметрів на мову мого досвіду та звичайного користувача, то це дуже яскравий екран, який передає насичені кольори. За продуктивність тут відповідає процесор Qualcomm 4100+, та оперативна пам'ять об'ємом 1 ГБ, а вбудованої тут цілих 8. Такі характеристики забезпечують комфортне користування системою, вона швидко та без затримок реагує на кожен твій дотик. Але для хорошої роботи деяких додатків потрібен хороший та стабільний інтернет. Зв'язок зі смартфоном стабільний, бо в Fossil Gen 6 Bluetooth 5.0. Це ще дає можливість підключати безпровідні навушники. Я, наприклад, зміг з легкістю під'єднати свої AirPods Pro. В даній моделі є швидка зарядка, яка за 30 хвилин зарядить годинник на 80%, а за цілу годину на всі 100. Fossil Gen 6 має ступінь захисту від вологи 3 ATM, тобто 3 атмосфери. В новій моделі від Fossil наявні усі мінімально необхідні датчики. Це крокомір, гіроскоп, компас, датчик освітлення та серцевого ритму. Є також датчик SPO2, який відслідковує рівень кисню в крові, що в наш час дуже актуально для виявлення потенційних
інфекційного захворювання. Якщо ти активно чи, як я, пасивно займаєшся спортом, Fossil Gen 6 моніторить твою активність в реальному часі, слідкує за сном та тренуваннями. Зі стандартних є криті та відкриті тренування. Скоріше за все мається на увазі, де саме воно відбувається – в приміщенні або на вулиці. А взаємодія та керування годинником відбувається за допомогою сенсорного екрана та кнопок. Щоб потрапити в меню, потрібно натиснути центральну кнопку. Верхня кнопка активує картку активності. Натиснувши нижню, ти активуєш NFC для оплати. Кожен жест по екрану має свою певну функцію. Свайпом вниз з'являється шторка стану. Вона дозволяє перейти в налаштування, також обрати режим споживання батареї, знайти телефон, увімкнути нічний режим у театрі або у літаку і ще подивитися відсоток заряду батареї. Свайпом вгору – сповіщення, які ти повністю можеш прочитати тільки на смартфоні. Праворуч – Google Асистент. Ліворуч – різні картки, які можна додавати чи видаляти в додатку Wear OS. Також покращення Fossil Gen 6 чекається і в оновленні Wear OS до 3-го покоління. В іншому це смарт-годинник, який нагадує стару добру класику, але з сучасним наповненням. А для тих, хто додивився огляд до кінця, розкажу про умову розіграшу. Ти маєш бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар, яка з функцій Fossil Gen 6 тобі сподобалась найбільше. Всі умови та терміни проведення розіграшу вже в описі під відео. Поділюся з тобою лайфхаком, як найшвидше забрати подарунок. Просто в описі свого каналу напиши посилання на соціальну мережу, щоб ми швидше знайшли тебе і вручили тобі подарунок, ну, якщо ти переможеш. Good luck тобі! Мене звати Дмитро, бувай!